Майк Пенс сьогодні перебував в Україні, мав насичений день. Спочатку відвідав Бучу, Мощун та Ірпінь, де наживо побачив наслідки воєнних злочинів російської армії, а потім провів особисту зустріч із Володимиром Зеленським. Зазначу, що Пенс і Зеленський знайомі. Вони бачились у Польщі, коли сам Пенс ще був віце-президентом Сполучених Штатів, а Володимир Зеленський щойно став президентом України. З тих часів багато чого відбулося, і Майк Пенс, друга рука тодішнього президента Дональда Трампа, наразі повністю дистанціювався від свого колишнього боса. Зараз він критикує Трампа і виборює власні позиції у республіканській партії. Ну і найголовніше, 22 дні тому Майкл Пенс заявив, що він офіційно починає боротьбу за пост президента Сполучених Штатів Америки. Про його шанси наразі говорити передчасно. Всередині республіканської партії у нього два сильні конкуренти. Це, власне, сам Трамп і губернатор Флориди Де Сантіс. Але і вибори не завтра, а восени наступного року. Тож диспозиція ще може змінитися, у тому числі у середині республіканської партії. Ви надихнули світ, ваші солдати надихнули світ. Незважаючи на те, якою буде моя особиста доля в подальшому, я буду голосом більшості американського народу, який підтримує свободу. Разом ми сильні. Тож сьогодні один з офіційних претендентів, готових виборювати пост президента Сполучених Штатів, приїхав в Україну і заявив, що він готовий підтримувати український народ в боротьбі проти російських загарбників. Я вже довго підтримую членство України в НАТО, але треба бути чесними. Членство України в НАТО можливе лише після того, як війна буде завершена. Після перемоги України можна буде сідати за стіл переговорів і обговорювати це. Бо якщо Україна буде в безпеці, то і Європа теж. Я зазначу, що риторика Пенса, на відміну від інших його однопартійців, у республіканців, вона, скажімо так, найбільш проукраїнська. Пенс на нашому боці, і сьогодні він говорив про це з Володимиром Зеленським. Я знаю, що ви відвідали деокуповані території і нашу стіну пам'яті. Щиро дякую за такий прояв поваги. Для нас це важливо. І також дякую за підтримку. Ми відчуваємо підтримку народу США. Дякую, що ви сьогодні тут. І зазначу, що частина зустрічі екс-віце-президента Сполучених Штатів і кандидата у президенти на майбутніх виборах Сполучених Штатів Майка Пенса і президента України Володимира Зеленського тривала за зачиненими дверима. Анастасія Даугла, Дмитро Санін, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».